Ще в четвер дорожники закінчили основні роботи на мосту, тож п'ятницю вранці лише закопували котлован, щоб встигнути до вечора відкрити шляхопровід. Зробити цю роботу по половинах не було можливості, тому що труба довга, 40-метрова по довжині, мусили зразу виконувати роботи на всій ділянці. Але це єдиний такий серйозний перекоп, який на цьому об'єкті є, що змусив перекрити нас всю ділянку. Такого більше на цій ділянці не буде. Одразу після відкриття через шляхопровід своїми звичними маршрутами поїде і громадський транспорт. Водії зітхають з полегшенням, адже з об'їздами катастрофічно вибивалися із графіків і простоювали у величезних корках, особливо в години пік. Дуже великі корки. А наскільки вибиваєтеся з графіку? 15 хвилин до 20 хвилин. Дуже навіть. І по солярці в грушах я влітаю, так що капітально. А наскільки часу запізнюєтеся від графіка? На 20 хвилин. А от сихівчани не надто нарікають. Кажуть, довелося померзнути на зупинках і постояти в корках, але кілька днів можна потерпіти. Стояли довго на 15 тут біля Іскри. І потім біля вічного вогню там стояла досить, автобусів було багато. Ну, звичайно, що трохи треба почекати. Ну, нічого, будемо чекати, а що робити? Тим часом, закінчивши з каналізацією, компанія «Онур» одразу почне укладати трамвайні плити. Але лише на шляхопроводі. Що стосується інших ділянок сихівського трамвая, їх чекають зміни в проєкті. Адже у зв'язку із подіями на Сході російську рейку замінюють австрійською. В цьому році ми плануємо на мосту від початку траси десь до пікета 400-го. Тобто до кінця Сихівського моста плануємо вкласти безшумні плити, так звані, і там будемо встановлювати чеську рейку. Тобто ці роботи будемо в цьому році виконувати. А роботи, які зв'язані з австрійською рейкою і з новими типами плит, вже напевно в наступному році. Сихівським мостом компанія «Онур» закінчує всі земляні роботи за проектом. У 2015-му дорожникам залишиться лише прокласти колію. Оксана Лабойко, Роман Миленький. Головні новини Львова.